сьогодні п'ятниця. День п'ятниці – це той день, коли ми зв'язуємося з Піднебесною. І вже на вас, на нас чекає наш постійний кореспондент Олександр Ніколишин. І ми поговоримо про все, що відбувається в іншому куточку нашої планети. Олександре, доброго ранку. Так, вітаю вас. Доброго ранку, Саш. Ми пам'ятаємо про різницю часу між Китаєм та Україною, але все одно привіт. Все одно хочу тобі сказати доброго ранку. Ми дивимося за тим, що відбувається у світі, і нас усіх цікавить, що ж там вже знову роблять китайці в космічному просторі. І ми знаємо про те, що вони запустили космічний корабель Шенчжоу-12 з 3 космонавтами на борту. Вони там перебуватимуть 3 місяці, і хотілося б все ж таки від тебе вже детальніше дізнатися, чого нам очікувати. Так, запуск відбувся вчора з космодрому Цзюцюань на півночі Китаю. Вже сьогодні космонавти дісталися космічної станції. Вона називається Тяньгун, що перекладається як Небесний палац. Зараз цю космічну станцію Китай споруджує на довколоземній орбіті. І вони повинні перебувати там ще 3 місяці. В цей період вони будуть випробовувати різне обладнання, яке міститься на цій станції, будуть його перевіряти, якщо потрібно, можливо, десь щось відремонтують. Серед технологій, які вони повинні перевірити, це в основному ті, від яких якраз залежить перебування космонавтів у космосі. Тобто це системи утилізації, життєзабезпечення, доставки різних матеріалів туди, поповнення матеріалів, те, що потрібно для виходу у відкритий космос і роботи там. Тобто це все вони будуть перевіряти. І, до слова, останній раз китайські космонавти виходили у відкритий космос аж у 2008 році. І з того екіпажу, який тоді був у космосі, один космонавт також потрапив і в цю команду, його звати Лю Бомін. Його, власне, і взяли для того, щоб ось була людина з таким досвідом. Саш, а можеш, будь ласка, розказати про станцію, яку споруджують на орбіті? Так, як вже сказав, вона називається Тяньгун, Небесний палац. І ось цей Небесний палац Китай планує добудувати вже до кінця 2022 року. Основний модуль цього Небесного палацу, він має назву Тяньхе. Це найважчий, взагалі, найважчий об'єкт, який Китай виводив у космос. Він важить 22,5 тонни. Його туди вивели відносно нещодавно, 29 квітня, і він перебуває на висоті 390 кілометрів від земної поверхні. Зі списанням МКС оця космічна станція, вона буде єдиною станцією на довколоземній орбіті, і якраз планується, що на її основі будуть проводитися різні міжнародні проекти. І Китай ще у 2018 році заявив, що коли станція буде добудована, він запрошує всі країни, незалежно від їхнього розвитку, долучатися, разом співпрацювати, виконувати якісь спільні проекти. І він сказав, що це буде надбання не лише Китаю, але й загалом надбання людства. І вже зараз відомо, що 17 країн готові долучитися так чи інакше до якихось проєктів після того, як станція буде добудована. Основний модуль станції Тяньхе, він, як планується, термін його експлуатації має бути більше 10 років. І загалом за цей час Китай планує так суттєво наростити свої різні космічні технології. Зокрема, польоти до цієї станції, вони будуть здійснюватись за допомогою космічних кораблів, які здатні повертатися на Землю. І, як очікується, це повинно досить спростити загалом ці польоти. І якихось конкретних технічних деталей поки що не повідомляють, але у ЗМІ китайських пишуть, що, мабуть, так, за допомогою таких космічних кораблів відправлятимуть туди космонавтів, а також, можливо, відправлятимуть космічних туристів. Вау, ну слухай, новини цікаві. А от все ж таки ми спостерігаємо за тим, що Китай зараз досить активно починає досліджувати космос. Чи міг би ти коротко розповісти взагалі про історію досліджень? Знаєте, я тут хочу повернутися дуже-дуже далеко. Мабуть, китайці мріяли про такі космічні подорожі ще з дуже давніх часів, тому що у Китаї є міф про богиню Чан-е, яка свого часу випила еліксир безсмертя, і після того вона піднялася, відірвалася від Землі і полетіла на Місяць. Вона стала богиною Місяця. Тобто з того часу вже мріяли у Китаї про польоти на Місяць.
От і пізніше також були якісь китайські мрійники, винахідники. Наприклад, у 14 столітті був такий винахідник, якого звали, зараз скажу, звали Вань Ху. Так от він власноруч змайстрував стілець, до якого прикріпив 47 міні-ракет, які підпалював з допомогою пороху, який винайшли у Китаї. І от він хотів, щоб цей апарат його підняв у космос. На жаль, після того, як він підпалив ці ракети, вони вибухнули, і він загинув. Але мрія ця залишилася, і вже серйозно почали освоювати космос китайці в другій половині 20-го століття. У 1970 році Китай запустив свій перший супутник Дунфанхун-1. Перший пілотований космічний політ відбувся у 2003 році. Тоді у космос полетів перший китайський космонавт Ян Лівей. Він перебував у космосі 21 годину 23 хвилини. І після того, як повернувся на Землю, він, крім там усього іншого, розповів, наприклад, що не побачив великої китайської стіни з космосу. Таким чином він розвіяв цей міф, розвіяв це уявлення, що велика китайська стіна – це єдиний рукотворний об'єкт на Землі, який видно з космосу. Сказав, що стіни він там не побачив. От перша жінка, космонавт, її звали Лю Ян, побувала в космосі у 2012 році. Потім у 2018 році Китай відправив свій перший марсохід на зворотний бік місяця. Це теж також така була досить велика подія. Мені здається, я навіть розповідав вам про неї кілька років тому. І ось буквально нещодавно, трохи більше місяця тому, я також розповідав, що Китай посадив свій перший марсохід на червоній планеті. Так, Саш, хочеться також повернутися. От Китай планує створити з однієї з провінцій, а саме Чжецян, демонстраційну зону загального процвітання. Саш, а чому саме ця провінція і що взагалі за зона процвітання така? Так, як завжди, дуже в Китаї вміють відбирати такі поетичні, красиві назви. Так. Так от, ця зона, демонстраційна зона загального процвітання, мається на увазі, що до 2025 року ВВП цієї провінції, він повинен зрости до рівня помірно розвинених країн. І, точніше, це означає, що планується до цього часу, вже до 2025 року, що населення цієї провінції, воно переважно буде складатися людей, які є представниками середнього класу. От. І, відповідно, саме на цю провінцію повинні будуть рівнятися інші провінції, тому це ось така демонстраційна, буде демонстраційна зона. Чому обрали цю провінцію? Справа в тому, що Чжецзян, вона вже зараз одна з найбагатших провінцій у Китаї, там середній дохід на душу населення складає 52 тисячі 400 юанів, це більше 8 тисяч доларів, і за цим показником він це поступається ця провінція лише Пекіну та Шанхаю. От крім того, ця провінція вона є домом для багатьох технологічних компаній. Дійсно, багато штаб-квартир технологічних компаній розташовані саме там. Зокрема, компанія Alibaba, всесвітньо відома компанія, завдяки якій ось ми всі користуємося в Китаї, та Taobao, купуємо речі онлайн, замовляються речі з AliExpress і так далі. Так от, ось такі от подібні компанії, їх багато, і вони містяться саме у цій провінції. Також низка реформ, які були впроваджені у цій провінції, вони допомогли так покращити якість і структуру розвитку. Зокрема, я вже сказав, що вона одна з найбагатших провінцій, і при тому, що близько половини її населення – це і сільські мешканці. І ось розрив у доходах між сільськими мешканцями і мешканцями міст, він значно менший, ніж загалом по країні. І планується надалі скорочувати ось цю різницю, в ідеалі взагалі, щоб її не було. І не тільки в провінції Чжецзян, але загалом по Китаю. І тоді Китай досягне своєї мрії створення такого суспільства середнього достатку. Це така ось зараз мета спершу для провінції Чжецзян, а потім всі інші провінції повинні будуть брати приклад і також досягнути цього результату.
Угу. Ну і знаєш, в продовженні нашої розмови хотілося поговорити про те, що ми чули про суперечку Китаю загодом стосовно того, що життя уйгурів у Сіньцзянь-Уйгурському автономному районі стало таким одним з актуальніших на зараз питань. І цього тижня Китай опублікував статистику, згідно з якою населення Сіньцзянь-Уйгурського автономного району зросло на 18,52 за період з 2010 і саме по 2020 рік. От чи міг би ти детальніше розповісти про цю ситуацію? Так, дійсно, цього тижня Державне статистичне управління КНР опублікувало ось такі результати вже окремо по різних регіонах, зокрема про Сіньцзян-Уйгурський автономний район. Це результати сьомого перепису населення. Згідно з цими результатами, станом на жовтень минулого року, 2020 року, у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі мешкало 25 мільйонів 850 тисяч людей. Цей показник він збільшився більш ніж на 4 мільйони порівняно із 2010 роком, коли проводився шостий перепис населення. Загалом темпи зростання у цьому автономному районі вони на 13% більше, ніж в середньому по країні. І влада називає це таким хорошим досягненням і каже, що його вдалося досягнути завдяки такій правильній політиці, завдяки тому, що в цьому районі спостерігається стабільність і більш охоче туди заходять інвестори. Що стосується структури населення, то якщо загалом по Китаю більше 90% це представники народності хань, то у цьому автономному районі їх трохи більше 42%, відповідно майже 58% це представники інших народностей, і зокрема уйгурів там майже 45%. Угу. Ну, слухай, Олександре, ти, як завжди, приносиш найцікавіші, найактуальніші новини з Піднебесної. Вони долітають до нашої України, за це тобі щиро дякуємо. І хочеться побажати тобі прекрасних вихідних. Ти там вже готуєшся до відпочинку? Так, звісно. Я вже майже. Я зараз закінчую ефір і, можна сказати, буду йти відпочивати. Класно. Так, здається, Саша скористався сьогодні планом. Сьогодні в Україні відзначають день без надлишків, без обмежень, так би мовити. І якщо, знаєш, там за звичкою в п'ятницю можна потрібно було сидіти до шостої на роботі, там умовно кажучи, так, то сьогодні можна скористатися цим днем. Точно, відпочивати без обмежень. Так, абсолютно правильно. Саш, ми тобі дуже дякуємо. Дякуємо за оперативну інформацію. Друзі, нагадуємо, у нас в ефірі Олександр Николишин, наш перш за все друг і людина. Спеціальний кореспондент Піднебесної. Так, спеціальний кореспондент. Завжди радий. Ми дуже раді, що ви були з нами цього ранку, цього дня, що ви переглянули це відео. Сподіваємося, воно було для вас корисним. А для того, щоб не загубити його і отримати ще більше корисної інформації, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». Ну і не забуваємо писати коментарі, бо для вас же, друзі, стараємося, ставимо лайки і обов'язково умикаємо дзвіночок.